армії крокує по твоїй землі. Зустрічай майбутнє тепло і гостинно. Хай лунають всюди радісні пісні. Час нестримно йде, минає. Ось і знову всі ми разом. Новорічне свято з нами. Тож хай здійснює бажання рік новий, здоров'я прибавляє. З чудовим святом радості і мрій. Я щиро і сердечно вас вітаю. Дітки, скажіть, ви любите новорічне свято? Точно, приточно. Скажіть, ви завжди власноруч наряджаєте ялиночку? І ви точно знаєте, чим її можна наряджати? Ну що ж, ну, хлопчики і дівчата, хочете у гру пограти? Слово «так» чи слово «ні» дайте відповідь мені, домовились? Я вам буду називати речі, якими можна прикрашати ялинку. І якщо ви дійсно не можете прикрасти, кажете «так». Якщо ні, то ні. Почали? І так, позолочені горішки. Ні. Огірками повні діжки. Ні. Тоді може серпантин і прапор.
є? Тоді, напевно, і сметана, і млинці. Ну, тоді покривала і ковдри ватні. Тоді зайченята шоколадні. Ну, тоді дощ блискучий, сніг і звати. Ну, тоді пальта, тапки і халати. Може, тоді ополоники і кастрюлі? А різнокольорові кулі? Тоді давайте, чи можна повісити запашні медведики? А від бубликів дірки? Розвеселий сніговик? Хрін, цибуля та чесник? Ну, тоді, напевно, в блискітках намисто. А з борщем смачні миски? Черевички й чобітки? Золоті та срібні шишки? Різні півники і мартишки. Тоді простирала та подушки. Крісла, стільчики, лопатки. Мармеладки, шоколадки. Дід Мороз у кожуху. Морква й буряки в мішку. Тоді в сріблі, в золоті вершина. Справжня для прання машина. Рибки золотисті і гірлянди іскристі, так? Ну що ж, а давайте подивимося нашу ялинку. І ми всі знаємо, і я точно знаю, що наша ялинка в нашому місті прикрашена іграшками, які зроблені руками наших неймовірно талановитих дітлахів. Адже це вони учасники міського конкурсу ялинкової прикраси «Ялинкове диво». Тож просимо міського голову Василя Петровича Савчука до вітального слова та для вручення подарунків дітям. Зустрічаємо оплесками! Доброго вечора! Малята, дорослі, педагоги, жителі нашого міста. Рівно через тиждень, сьогодні у нас середа. На наступну середу буде яке число? Правильно. І з 31 на 1 наступить новий рік. Це свято, яке ми завжди дуже і дуже чекаємо. Зарані розпочинаємо готуватися. Я думаю, що ви вдома вже теж потрошечку підготувалися. Але я так думаю, що для школярів наступила з сьогоднішнього дня сама довгождана пора. Бо розпочинається... Я вам бажаю гарно провести канікули. Максимально використати для свого здоров'я, для того, щоб щось нове пізнати. Відпочити добре. Часу, благо, у вас буде достатньо. І найбільше вам бажаю здоров'я. І все, що ви собі задумали у новому році, то хай вам розбудеться. З наступаючим новим роком вас! Ну що ж, а переможцями міського дитячого конкурсу на кращу ялинкову прикрасу стали школа мистецтв номер 1, керівник Большаков Володимир Леонідович та Яна Борисівна Василенко. І так, представників запрошуємо прийняти подарунок. І так, школа мистецтв номер 4, керівник Ірина Григорівна Шевченко. Запрошуємо вас отримати подарунки. Друзі, вітаємо оплесками переможців! Школа мистецтв 4. Школа мистецтв номер 4. Вихованці, будь ласка, батьки, запрошуємо вас. А ми продовжимо. Школа мистецтв номер 5. Керівник Альона Вікторівна Білашова та Тетяна Анатоліївна Здебська. Будь ласка, представники, школа мистецтв номер 5. Запрошуємо представників Центру творчості дітей та юнацтва «Соняшник», директор Віра Дмитрівна Гутник. І так, вітаємо оплесками, не забувайте, теплими оплесками підтримувати всіх тих, хто робив ялинкові прикраси на
нашу чудову ялинку, нашу чудову міську ялинку. Ось вони йдуть, представники, ми їх запрошуємо і вітаємо. Керівник Інна Анатоліївна Храбуст. Вітаємо! Запрошуємо представників дитячо-юнацького клубу «Юність», керівник Лариса Васильівна Сисоєва. Василь Петрович, адже вихованці дитячо-юнацького клубу, да, зробили вам ляльку-мотанку Янгола для того, щоб він оберігав вас. Ну що ж, представники дитячо-юнацького клубу «Юність». Ми продовжимо і запрошуємо представників дитячо-юнацького клубу «Супутник», керівник Максим Юрійович Базілєв. І очікують свого подарунка представники дитячо-юнацького клубу «Олександрія», керівник Олена Олегівна Макаршина. Ми запрошуємо представників клубу «Вікторія», керівник Алла Петрівна Кузьменко. З задоволенням запрошуємо представників клубу «Перлина», керівник Ірина Сергіївна Мимренко. Білоцерківську спеціалізовану школу номер 1, директор Олексій Євдокимович Верет. Запрошуємо представників гімназії номер 2, директор Анатолій Васильович Плішаков. Не забуваємо грітися і оплесками вітати один одного, адже саме завдяки вам і вашим неймовірним творінням у нас така чудова, прикрашена ялинка. Друзі, і ми запрошуємо представників загальноосвітньої школи номер 3. Директор Ткаченко Володимир Миколаєвич. З задоволенням запрошуємо представників спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 5. Директор Ольга Іванівна Садаєва. Запрошуємо представників спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 6. Директор Ніна Васильівна Верес. Запрошуємо спеціалізовану загальноосвітню школу номер 17, директор Грушник Борис Володимирович. Запрошуємо отримати свій подарунок і представників загальноосвітньої школи номер 18, директор Наталія Іванівна Добронравіна. Школи номер 20, директор Ольга Дмитрівна Борисюк. Вітаємо, друзі, оплесками, вітаємо! Запрошуємо представників загальноосвітньої школи номер 21, директор Олег Володимирович Марімерін. Освітньої школи номер 22, директор Галина Віталіївна Кучма. Запрошуємо представників Центру соціально-психологічної реабілітації дітей з Лагода, керівник Наталія Вікторівна Гнатюк. Чи є ви тут представники? Будь ласка, запрошуємо вас. Передамо подарунок. Чи спасибі, Василь Петрович. Ваші оплески, друзі!
Що ж, а наше свято триває, я з задоволенням запрошую на сцену казкових героїв. Та наступаючими різдвяними святами! Ура! Ну що ж, дітки, скажіть, до Нового року ви готувалися? А ялинки прикрашали? А маскарадні костюми готували? А слухняними були? Молодці, тоді Дід Мороз і Снігуренька вже поспішають до вас! Але перед тим, як ми їх покличемо, пропонуємо вам нашу пісню привітання «Україна коля». Ще раз.
вечір, дідлахи, і дорослі, і малі, і дівчата, і хлоп'ята, поспішайте всі на свято. Новий рік до нас іде, щастя, радість нам несе. Світ навколо нас кружляє, і ялинка наша сяє. Свято в гості завітає, з Новим роком привітає. Ура! Давайте поаплодуємо Діду Морозу і Снігуринці! Нарешті ми зустрілися! Ну що, дітки, сьогодні ми будемо запалювати новорічну ялинку. Але перед тим, як це зробити, я думаю, треба продемонструвати Діду Морозу і Снігуринці наші таланти, правда? А? Давайте продемонструємо наші... Умовилися до зустрічі зі мною, а? Не чую! От молодці! Продемонструємо наші віршовані таланти. Зараз ми вивчимо вірш «Лічилочку» про веселого гномика, з яким сталася дуже весела історія під Новий рік. Добре, готові? Але спочатку ми усі відійдемо на декілька кроків назад. Давайте, щоб дітки, нам було більше місця. Обережненько відходимо так. Назад. Усі потрошку назад. Обережненько. Ну що ж, готові вчити лічилочку? Отже, поїхали. В лісі гномик проживав. Повторюйте. В лісі гномик проживав. Під грибочком хатку мав. Під грибочком хатку мав. Веселився кожен день. Веселився кожен день. Танцював, співав пісень. Танцював, співав пісень. Ну що, запам'ятали рухи? Лічилочку запам'ятали? А тепер будемо танцювати під музику, але будьте дуже уважні. Музика ж з кожним разом буде все скоріше і скоріше. Зрозуміли? Отже, поїхали! З неба впала на долоню і пропала. Що це? Молодці, це сніжинка! Друга загадка. І зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Ялинка, молодці! Молодці, дітки, молодці! І третя загадка, дітки. Через гори і долини, за метіль і хуртовини, через скло замерзлих рік до нас прямує Новий рік! Молодці, які розумні! Ви дуже дружні і веселі! А хочемо ще потанцювати і погрітися? Отже, давайте потанцюємо. Такий танок називається «Якщо весело живеться». Нам весело живеться? Отже, дивіться на нас і повторюйте рухи під музику. Поїхали! Якщо весело живеться, зробимо так. Клац, клац! Якщо весело живеться, зробимо так. Клац, клац! Якщо весело живеться, ми всі разом посміхнемося. Якщо весело живеться, зробимо так. Клац, клац! Якщо весело живеться, зробимо так.
Якщо весело живеться, зробим так, топ-топ. Якщо весело живеться, ми всі разом посміхнемося. Якщо весело живеться, зробим так, топ-топ. Якщо весело живеться, зробим так, хлоп-хлоп. Якщо весело живеться, зробим так, хлоп-хлоп. Якщо весело запалити новорічну казкову ялинку! Ви готові? Допоможете мені? Отож, повторюйте за мною чарівні слова. Один, два, три! Ялинка! Горі! І ще раз. Треба гучніше, дітки! Один, два, три! До побачення, мої маленькі!
Батьки Юлічці, вихованці Центру дитячої художньої творчості «Соняшник». Це народний вокальний ансамбль «Співограй». Ну, а ми продовжимо, і я з задоволенням запрошую на сцену вихованку студії вокалу «Дієс», керівник Тетяна Поперечна, Лізу Терещенко. Зустрічаємо! Співограй. Та свій
святки, адже саме сьогодні вогники новорічної ялинки в Білій церкві засяяли, а іграшки зроблені руками наших дітлахів. Тож зустрічаємо на сцені вихованці народного вокального ансамблю «Співограй», Центру дитячої творчості «Соняшник», художній керівник Ольга Гаврилюк та Насталія Костьолова. Хай буде новий рік схожий на диво, щоб кожен день жилося радісно, щасливо, щоб здійснилися задуми і мрії, і щастям поповнились надії. З наступаючим вас новим 2015 роком! Мрійте, і мрії збудуться! До наступних зустрічей! Man, it doesn't show signs of stopping, and I've brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow.